Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games. Мене звати Ігор, поряд Ілля. І сьогодні ми добралися до такої гри, як Адріанів Вал. Це Flip and Write гра. Тобто зазвичай є Roll and Write, коли ви кидаєте куби і потім щось записуєте на своїх планшетах. А це Flip and Write, тобто ми будемо перевертати, фліпати карту, перевертати карту і відповідно щось замальовувати на своїх планшетах. І це гра, це комплексна гра, дуже така, як на перший погляд, дуже глибока. Це гра від Бобі Гіл, да, і в локалізації Lord of Boards. І вона насправді знаходиться достатньо високо в рейтингах саме подібного жанру ігор. Ну, давайте якраз і розберемося, чи дійсно це так, тому що виглядає це просто, мене Ілля, коли це побачив, сказав, ого, а як це грати? Я сказав, ого, а як це так, а чому так багато, і да. Да, ну злякався того, що тут насправді ціла купа всього, що відбувається. Ну, мені здається, коли ви теж побачили, то мені здається, ви здивувалися все ж таки. Ну, вона нова гра чи не нова? Мені цікаво. Нова. Нова? Так. Окей. Добре, давайте тоді в двох словах, про що це гра, і є насправді в неї певна історія. Так. Відвідавши північ Британії 122 року нашої ери, римський імператор Адріан Август став свідком наслідків війни між своїми військами і дикими піктами. Демонструючи міць римлян, він наказав побудувати вал, що відокремив би племена піктів від решти Британії. Величний за своїм задумом вал протягнувся на 80 римських миль від узбережжя до узбережжя. І це дійсно буде відображатися в нашій грі. Ми будемо будувати частину свого валу, кожен свою частину. Тут може бути від 1 до 6 гравців в цій грі. Вона, мені здається, чудово буде гратися в соло-режимі. Вона грається, зараз ми зіграємо на двох, може гратися до 6 гравців. Але насправді вона, кожен сам буде вибудовувати. Тут взаємодії, на перший погляд, майже немає. І тут все буде відбуватися тільки всередині своїх планшетів. Тому пропоную зробити наступним чином. Там ми будемо зараз грати паралельно з Іллею, він буде робити свої дії, я буду робити свої дії, я буду там намагатися коментувати все те, що роблю я. Можливо, десь включатися в те, що буде робити Ілля, для того, щоб пояснювати якісь речі, які тут будуть. Тому що починати з пояснення правил, мені здається, що буде досить довго і затягнуто, і я думаю, що простіше буде зрозуміти в процесі самої гри. Єдине, що скажу, що в нас буде певна підготовка, про яку я проговорю, і за великим рахунком далі там основний принцип, давайте прямо зараз, да, в нас буде підготовка з точки зору, що в нас є колода долі, ми її одразу перетасовуємо і дивимося, з чого все буде починатися. З якими ресурсами ми будемо починати нашу гру. І давайте першу ми відкриваємо. І в нас ось така карта. Окей. Тобто, кожен з нас бере двох солдатів. Ілля, бери двох солдатів. Зараз. Так, трьох будівельників. Ого. Так, одного слугу. Одного жителя. І один ресурс. Окей. Але, крім того... Крім того, в нас вже є трек виробництва ресурсів, на якому одна комірка замальована по замовчуванню, і за кожну таку комірку ми будемо отримувати по одному ресурсу. Так, ще один. Да, тому ще один ресурс. Це перше, що ми маємо зробити. Далі, наступне, що ми маємо зробити. Ми маємо взяти свої карти генералів, перемішати. У нас вони 12 однакових. Ілля, ти можеш зробити те саме зараз. І взяти... Да, і взяти дві карти з цієї колоди і, не показуючи нікому, вибрати, яка карта піде стане картою шляху, а яка стане картою перспективи. Відповідно... Ось мої дві. Так. Цікаво. До речі, так. Я з тобою дуже
Мені це подобається. Я вирішив, що ця піде мені на шлях. Ми їх потім перевернемо, а ця буде як карта перспективи. Ти сюди клади, ось, а я сюди покладу. Оскільки ми це зробили, ми можемо одразу відкривати. В мене на карту шляху піде понтіфік. І це наприкінці буде давати мені переможні бали, якщо ми там щось будемо отримувати. Це за завершені храми. Залежно від того, скільки храмів я побудую, я отримую переможні очки. І я ставлю цю карту шляху на перший рік. А тут я перевертаю карту долі, відповідно, я отримую, не карту долі, а карту перспективи, і я отримую одного слугу додатково і один ресурс. Але в даному випадку отримую тільки я. А тепер я. Да. В мене ось тут учитель. Угу. А я отримую, виходить. Ні, ти нічого. Сумарна сила гладіаторів. Якщо в тебе сумарна сила гладіаторів буде 4, то 1 переможний бал, 8, то 2 переможний бал, 12, 3 переможних бали. А тепер тобто що ти... в мене тут? Дивись, да. Дивись. Я не тупо. Солдата. Ну і ладно. Ну ти міг або цю, або цю. Я знаю. Ну і ладно. Ну, пусть так буде... тоді можеш поміняти, якщо. Буде вже ця. Ти за когорти будеш отримувати? Ну, пусть або... вже ця. Бери тоді солдата ще додатково собі. Все, на цьому підготовка, в принципі, завершена. Це буде з цими ресурсами ми будемо починати свій перший рік. Що ми можемо робити? Ми можемо прокачувати тут безліч треків, і ми будемо їх прокачувати для того, щоб вибудовувати це місто, вибудовувати стіну проти піктів. Це не чесно. До речі, ми забули відкрити, в нас є бот. Ігоре, це не чесно. Що саме? В тебе на одного слугу більше, ніж в мене. Так, в тебе на одного солдата більше, ніж в мене. То солдат. Так, я відкрив ще, оскільки ми граємо на двох, тут у нас є, ну, умовний бот. Це потрібно буде, якщо ми будемо торгуватися або для шпигунства. Слухай, у мене питання. Чому з лівої когорти одразу ось тут є, тобто, ця штука? Це з будь-якої когорти. А чому ось тут її немає? Ну, тому що немає. Ось тому. Тут немає. Немає. Чому? Добре. Зато в мене є багато, в тебе тільки по одному. Добре, в мене є по одному листочку, в тебе по цілій пачці. Добре, в принципі, ми завершили підготовку і можемо розпочинати свій перший рік. І на цьому вже можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Я думаю, що вже багато хто з вас встиг зіграти цю гру і, ну, і подивитися, насправді, поділитися своїми враженнями стосовно того, як вам ця гра. Тобі не здається, ну, ну ладно, кажи. Ну і, звісно, хочу подякувати всім, хто долучився до підтримки каналу. Якщо у вас є бажання, залишилися кошти після донатів на ЗСУ, будь ласка, то в описі до відео є реквізити, як це зробити. Посилання навіть, не реквізити, а посилання. Ну, в принципі, влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі бокал кави або чаю, а ми будемо розпочинати наш перший рік з 6 і будемо вибудовувати свої міста Римської імперії. Все, давай, ми можемо вже паралельно це все робити. Я спробую так, коментувати. Тільки, да, як ти будеш коментувати, як я буду коментувати? Ну, хочеш, можеш. Ми можемо зробити зараз послідовно. Спочатку ти будеш робити свій хід, потім хочу, я. Хочу так. Давай хочу, я буду робити, потім ти. Я хочу, щоб цей. Я хочу, тобто, не було раніше таких ігор, які саме, так сказати, в один час в нас було, тобто. Ми ходили вдвоєм. Угу. Тобто, давай, можливо, зараз три ходи зіграємо одновременно, як буде? Одночасно. Одночасно, або чотири ходи одночасно, і два, тобто, послідовно, щоб... І щоб ви, підписники, зрозуміли, як краще, і ми зрозуміли, як краще. Ну, тоді потрібно починати з цього. Ні, я хочу спробувати. Ну, спробуй. Да, мені цікаво. Я просто все одно буду коментувати. Мені ж потрібно пояснювати правила, я ж не буду коментувати в кінці гри правила. Я буду на початку гри коментувати. Ілля, ну, погоджуєшся з тим, що логічно коментувати на початку, щоб зрозуміти, як гра грається. Погоджуєшся? Угу. Добре? Ну, ладно. Давай, ну, або з тебе починаємо, або з мене починаємо. Ну, тоді давай
з мене. Добре, давай, виконуй дії, які ти хочеш виконувати, і я буду коментувати все, що ти будеш робити. Відповідно, що Ілля робить? Він відправляє одного воїна на сторожу стіни. Замальовує комірку, найлівішу комірку, і оскільки він замальовує, просто замальовує. Ні-ні, не обувай, замальовуй. Так, да. Так можна забути. І ти одразу в якусь когорту відправляєш собі цього сторожу. Є ліва когорта, є центральна когорта, є права когорта. Тут в нас, на нас будуть нападати пікти. Да, одну з комірок. Яку? Ну ти там замальовуєш, тут хрестики ставиш, визнаєшся вже. Ну добре. Добре. Ти в ліву когорту відправив? Так. Да. Хоча можеш відправити в центральну або в середню. Ні. Відправив туди в ліву. Добре. Тому що карта вийшла, тут би нас атакували в праву когорту. Так, добре. Тепер дивись. Ось сюди тепер. Ти в форт хочеш саме, да. Саме військового відправити? Да. Ну, добре. Витрачаєш його, і тут або будівельника, або військового. Як його? Воно... Да, замальовуєш, і в тебе вже перший рівень інфраструктури, тобто в тебе фактично ти заклав фундамент свого поселення, в тебе є вже там мінімальний рівень інфраструктури твого поселення. Так, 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 так. Я не знаю, але тут занадто тут багато. Тут діїв маса, да. Мені те, що сподобалося, це просто тут неймовірна кількість того, що можна робити. Що? Тому що в цій частині, ось це, про оборону міста, ось тут про розбудову... Мені треба розбудовувати. Про розбудову, те, що буде давати там постійні бонуси на початку кожного ходу. А ось це розвиток того чи іншого напрямку своїх громадян. Тобто це може бути торгівці, виконавці, жреці, чиновники. До речі, оскільки ти хочеш сумарна сила гладіаторів, тому тобі логічно ще й розвивати, побудувати гладіаторську школу. Але зараз я хочу спочатку зробити... Давай. Ще побудувати форт. Угу. Ось така маленька комірочка. Так, да, і вона нічого не дає, просто вона нічого не дає. Це ось будівельника так. Відправив, добре. Мені ще одного треба. Ну, да, добре. Я знаю. Мені, ще один форт. Мені він треба. І в тебе вже інфраструктура другого рівня. Да. Добре. Я можу зробити вже ось цю штуку. Да, да, да. Ти можеш побудувати малий готель. Тобто я витрачаю ось стільки. Да, дивіться, щоб його побудувати, потрібно рівень інфраструктури 2, потрібен слуга, потрібен будівельник і один ресурс, один, так, да, один матеріал. Раз, два, три. І один замальовуєш. Ні, отут. Ти його тут замальовуєш, да. Я отримую зараз жовтий. І да, замальовуєш його. Зачекай, а там не буде? Не буде, не буде нічого, не хвилюйся. Замальовуєш його. Я її замалював. Комірку з плюсиком ось, да, замалював. Все. Ти побудував малий готель, і тепер до тебе кожен рік буде проходити житель, додатковий житель. Він одразу до тебе прийшов, і на початку кожного ходу теж буде приходити. В тебе ще є стільки ресурсів, тому дивись, що буде відбуватися. Так, можливо, ну мені треба, да, мені гладіатор. Я з тобою согласен. Погоджуєшся? Да. Тож, давай, виконавці. Да, тут потрібно або жителя відправити, ти замальовуєш, да, найлівішу і отримуєш за це будівельника. Да. До тебе пішов, там, я не знаю, куди там... Цей житель пішов, щось виконав, і до твого міста прийшов будівельник. Так, ну школу гладіаторів я ще не можу побудувати вже. Для цього тобі потрібен рівень 3 на треку виконавців. Так. Да. Поки що не можеш. Щоб це? Щоб в тебе ресурси, в тебе заготівля сировини має бути. Такі, або ось тут в тебе молоточок, або будувати маленькі дворики собі. Тут теж є молоточок. Нема вже слуги. Нема. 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 Де її отримати можна? Ось тут можна отримати. Наприклад. Давай. Угу. Отримав слугу. І добре. Сюди. Добре. Але не дійшов ще. Ще не дійшов. Зараз кудись дійду. Я впевнений. Добре. Тут прикол, да, в тому, що ти щось витрачаєш, але зазвичай щось і отримуєш. А все схоже. Ну, не, що, ти хочеш витратити всі ці ресурси? Просто втратити їх? Ну, а куди ще? Ну, солдата ти можеш, наприклад, сюди або форт далі будувати. Ну, ні, подивись, десь є ще солдати? Ні, я форт буду будувати. Жовтий, це я отримую. Так, да, ти отримуєш ще одного жителя. Угу. Ось так. Так. Давай зараз побудуємо, напевно,
Оцю штуку? Так. Я можу ось так? Чи мені послідовно треба? Тобі тут трек, тут послідовно треба. Ну, ти можеш до жителя ще одного отримати за ресурс, наприклад, стіну побудувавши. Не чекай, а якщо тренувальний майданчик? Ну, так, да, можеш відправити на тренувальний майданчик. Ти одного будівельника відправляєш на будівельний майданчик. Ти можеш це робити тільки один раз на рік. Замальовує один меч, ставиш тут одиничку і відправляєш, замальовуєш, оскільки в тебе меч на сторожу, і ти здобуваєш перше порядок. Очко порядку. Переможне очко, да, це у нас трек переможних очок, і тут ти отримуєш перше в порядок. Да. Ось тут питання. В тебе є ще один житель і один ресурс. Ну, давай стіну будемо будувати. Добре, ще один. Да, ще один житель. Опять. Угу. Його можна витрачати. Ну, в тебе ось тут може бути, да. Тобто ти ж хотів там що, школу гладіаторів, наприклад, там щось собі. Так, давай ось сюди. Одного, так. Да. І другого, так. І другого сюди, і ти отримуєш ще слугу. І я можу ось сюди. Да, так, да, ти можеш його відправити на заготівлю, і таким чином ти замальовуєш, да, обидві ці комірки, ти отримуєш один ресурс і плюс, замальовуєш собі трек виробництва ресурсів. І ось сюди. Так, да, в тебе є ще один ресурс. Бачите, вона така постійна, та, ніби в тебе та, і вже не вистачає ресурсів, але... Давай ось сюди. Кіпити. Ти будуєш перші собі там стіни, да? Для і того, все. Добре, все, ти зробив свій хід, і насправді це відбувається в паралель. Тобто, взагалі туди, але треба да. коментувати. Да, у нас, напевно, 3-4 коментувач, я думаю, було б навіть легше, не знаю. Добре, тепер давайте подивимося, що мені робити зі всім цим. У мене два солдати. У Іллі було їх більше. Ну, давайте, точно, я відправляю одного будівельника, я відправляю на будівництво форту. Це 100%. І таким чином я здобуваю перший рівень інфраструктури. Він мені точно потрібен. Далі. Наступне. Для того, щоб як мінімум середню комору можна було побудувати. Далі. Мені потрібно що? Наприклад, мені потрібно... Так, другий рівень інфраструктури це жителі. Ну, Ілля побудував готель, і це, в принципі, дуже непогана ідея, але я собі я вирішив готель. На храми. Ти малий готель собі побудував. Я вирішив себе прокачувати на храми. Для того, щоб мені побудувати малий храм, мені потрібно як мінімум жреці. Тобто я можу відправити. Давайте, я одного жителя відправляю. Сюди, і він перетворюється на слугу. Так, але в мене тепер є перший рівень на цьому треку, і це достатньо для того, щоб побудувати малий храм. Угу. В принципі, я його можу побудувати. Так будуй. Але спочатку я, мабуть, давайте, тут будь-якого, ну так, давайте, я будую один слуга, один будівельник і один ресурс, я витрачаю на те, щоб побудувати малий храм, я замальовую і я отримую перші переможні очки на треку релігійності, отак, так, це ми витратили. Ми побудували. Тепер можна відправляти вже туди жреців для того, щоб отримувати плюшки від цього. Але давайте зробимо наступним чином. Я хочу побудувати стіну ось тут за один ресурс. Я вже можу це собі дозволити, тому що форт в мене розбудований. Так, я отримую жителя. Далі. Двоє слуг, якщо ми відправимо сюди. Ну добре, давайте спробуємо якось так. Чи вийде це, чи не вийде, не розумію поки що. Ну давайте. Двох слуг я відправляю на заготівлю сировини. Добре. Відповідно, в мене виходить ось так. Я замальовую цю комірку.
так само, і отримую один ресурс. Так, далі. Що ми можемо робити ще? Мені здається, знаєш? Мені здається, все ж таки прикольно, коли цей, але да, коментувати незручно. Так, коли цей, але коментувати незручно. Слухай, я придумав. Поки ти тут думаєш, я придумав, що якщо я зробив одну дію, швиденько її прокоментував, ти зробив одну дію, я. Ні, я думаю, що ми зараз це зробимо. Дивіться, я зараз відправляю сюди сторожу. В мене є один елемент когорти, я хочу центральну когорту почати собі вибудовувати. Так, тепер. В мене є ще отакі ресурси. Що я можу з ними зробити? Ресурсів багато, а толку від того не так-то і багато. Ну, слухай, ти можеш стіну прокачати? Ти можеш форт не можеш. Так, давайте я форт собі ще розбудую. А ти не робиш так же, як і в мене? Ну, схоже щось, але я готель не будував і, скоріш за все, я його зараз не вибудую. Але я так хочу цю штуку зробити. Мені для цього потрібно двоє. А далі що мені? Куди ті ресурси? Не зрозуміло. Ну, добре, давайте. Я хочу так ризикнути. Я хочу відправити першого оцього жителя, хоча ні, стоп. Я ж можу, там же я можу будь-якого відправляти, тому ні. Я хочу ще додатково щось прокачувати. Давайте ми будемо прокачувати, наприклад, хто мені може знадобитися? Слуга або будівельник. Давайте ми виконавця, давайте ми от сюди жителя відправимо, отримуємо одного будівельника. Ще додатково. Так, все, жителі в мене закінчилися. Що ти будеш робити? Але в мене є два будівельника. Я можу або форт розбудувати. Я отримую одного жителя. Тоді я не зможу зробити оцю штуку. Ну, можливо, і ладно. Можливо, поки що не так страшно цю штуку зробити. Можливо, дійсно зараз піти на будівництво. Так, давайте, так. Я витрачаю обох будівельників для того, щоб розбудувати собі форт, отримати ще одного жителя. Ну, так. А ти хочеш якось по-іншому? Так, тепер дивіться, що я можу. Я оці два ресурси я витрачаю на розбудову стіни. Раз, два. І отримую ще одного жителя. О! Так, тепер з цими жителями я пам'ятаю, що ми можемо їх позакидувати кудись сюди. І там, тут я можу будь-кого використовувати. Так, давайте, я одного в торговці відправляю. Він мені слугу приводить. Так, відправляю цього в чиновники. Він мені приводить будівельника. О, дивіться, як в мене все виходить. Прикольно. Цікаво. І тепер я цих обох хочу відправити в храм. Ось один і ось другий. І дивіться, я оцю штуку обводжу. Вона в мене є, але вона зараз не замальована. Так, я отримав, до речі, ще релігійності собі. О, я потрапив. Чи я хотів на моноліт піти взагалі? Ну, от так от. Все. За великим рахунком, я теж витратив все. Повністю в нас все витрачено. І тепер в нас настає кінець року. І що це зараз буде? І на нас нападають пікти. Ага. І дивимося, куди вони на нас нападають. І вони нападають на ліву когорту. Дивіться. А мені добре. Тут сила один. Ми граємо на легкому рівні складності, тому всього одна карта відкривається в першому році.
І насправді атакує Іллю, так. В нього якраз в лівій когорті є, і він отримує відповідно собі, замальовує одну, як це воно, доблесть. Одну доблесть. Ось тебе трек доблесті. Yes. Він отримує стільки доблесті, він відбив атаки, він отримує стільки доблесті, скільки ти, в нас не так. А ти відбив чи ти не відбив? Я не відбив, але... Yes. Але... Я хочу проігнорувати. Я можу це дозволити, тому що я храм спеціально для цього собі підготував. Ну, тебе. Я ігнорую. Я замальовую комірку ось цю в храмі. І я ігнорую цю атаку. Відповідно, в мене теж доблесть. Я отримую одну доблесть. Я не хочу ганьбу отримувати. Щоб мене пробували ці пікти. Все. За великим рахунком ми зробили свій перший рік. Да, перший рік відбувся. Як би швидко, а в мене швидко, от чесно. Ні, так тому що ми послідовно робили. Ну, так, а зараз тепер ми можемо робити паралельно свої ходи. Да? Да, ми вже показали, як це відбувається. Принцип, я думаю, всі зрозуміли. І тепер ми можемо переходити до другого нашого року. Його? В нас відкривається, тепер ми починаємо бери одного солдата. Взяв. Одного будівельника. Одного будівельника. Три слуги. Два жителі і один камінчик. Але... Так, один ресурс, так. Да. Але в мене два ресурси. І в мене два. Але в тебе ще є побудований малий готель, тому в тебе ще один житель. Ще один житель. Взяв. Угу. А в мене якось побільше, а в мене побільше. В мене так, побільше. Добре, тепер ти пам'ятаєш, що ми беремо дві карти. Аутиск, так? Ти просто їх поверху будеш класти. Ти вибираєш, хто в тебе на другий рік піде. Можна я перший почну? Та ми одночасно це маємо зробити. Ну я вже готовий, я готовий, я готовий, готовий. Ти вже готовий? Готовий. Так, я хочу тоді... Ну так, давай, давай. В мене авангард завершити секції сторожі стіни. Я знову переплутав. Знову переплутав. Да. І в мене інженер. Тобто я отримую одного будівельника і один ресурс. Ще я два камінчика. Добре, ти два камінчика. Я добре. Молодець. Угу. Все, можна починати? Все. Юху, поїхав. Да, тепер поїхали. Давай. Я буду... Давай, що ти будеш? Ти будеш щось робити і я буду щось робити. Я буду сировину, але вже на центральну. Я ж можу? Чи мені треба ось так ось? Ще раз. Ось так ось мені треба? Ну так, ти рухаєшся по цьому, все-таки центральну. І ти сюди не можеш перейти за оцю лінію, поки ти не побудуєш собі... Так, а в мене є перший. Да, так, ти не побудована ще середня комора, от я зараз її буду будувати, наприклад. Все, я витрачаю одного будівельника, витрачаю одного слугу і один камінчик для того, щоб побудувати собі середню комору. Для чого я це роблю? Для того, щоб можна було далі по цим трекам рухатися тепер ось сюди. Тобто... А я тоді теж, як ти буду робити, добре. Я буду будівельником, угу. Будувати форт. Угу. Yes. Потім сторожу стіну, я замальовую одну цю, я обираю оцю замальовую. Угу. Добре, давай. Я буду ще. Я хочу малу майстерню побудувати. Але для цього мені потрібен третій рівень форту. Я витрачаю одного будівельника для того, щоб побудувати собі. Ще форт. Я буду качати виконавців за два жителі, я прокачую і я отримую чорного солдата. Ось так ось. Угу. Я свій будівельника додатково отримую. Я не можу розмовляти, коли ти розмовляєш. А я ж не розмовляю, коли ти розмовляєш. Ну ти. Так, я буду зараз ще, я зроблю собі кіп прокачаю. За два. Ось так ось. Так, а тепер дві карти, да, будемо тягнути? Ну, добре, я її сюди прокачаю. Да, ми будемо дві, да. Два скинув.
І я хочу, напевно, солдата ошли. Я отримую ще жителя. Ну, давайте. Ні, я думаю, що в мене тут відбувається, да. Ну, ладно. Так, і мені треба тепер зараз буде ще. У мене трійка є, тобто я можу... Чекай, це мені треба буде скинути камінчик, да? Ти ще театр не побудував. Ну, тоді мені школу краще будувати тоді. Але в мене немає будівельника. Подивись, де ти можеш дістати будівельника. Ось тут. Ну, наприклад. Дуже швидко, я забула. Да. Так, добре. Єс, я будую собі школу гладіаторів. Побудував. Бачу. 2, 1, 2. Побудував. Його треба десь замальовувати? Замальовую, звісно. Тут ти ставиш, що ти отримуєш собі відповідно славу. Одну славу отримав. Да. І тепер в тебе є школа гладіаторів. Круто! Угу. Давай, зараз я подумаю, кого. Так, давай заготовлені одразу. Закинемо. У мене 20. Давай побудуємо зараз ще стіну. Ось так. І, до речі, тут мінус в тому, що ти не можеш повернути те, що хотів, да. Або не хотів. Я собі першого гладіатора беру, тобто мені обводити. Просто обводь, так. Да. Ти тренуєш, не береш, а просто його натренував, сила один в тебе. Я все. Ти все. Угу. Давай ти. Да, я ще не все, тому що я ще продовжую. Так, в мене тут, в принципі, відносно біда-бідуся. Так, і мені насправді не вистачає ресурсів, тих, яких би я хотів. Ну, з іншого боку, а що робити? Давайте ми візьмемо, це в нас слуга буде, да? І тільки тут в нас буде... О, так, а ми можемо сюди піти. Ні, в мене тоді жителя не буде, а тут потрібен житель, да? То що ж ти будеш робити, того? Що ж ти будеш з цим робити? Давайте, можливо, театр побудуємо. Ні, не можемо, у мене немає камінчика для цього. А камінчик я можу взяти тільки ось тут. Ну, давайте, спробую. Я в Патриції пішов. Беру камінчика. Тепер я піду. Так, я піду в театр, будувати театр. Тут потрібен рівень 1, в мене він є, я побудував. У мене будівельник, слуга і цей камінчик, він мені побудував театр. І тепер я можу. А, так в мене знову камінчика не вистачає. Тьфу ти, що я таке придумав? Що ж я таке придумав-то, га? Угу. Ну, ладно. Жителя, куди ми цього жителя будемо відправляти? Жреці? Можливо. Можливо, і ні. Да, давайте ми його в жреці відправимо зараз. Ми його відправимо зараз в жреці. Це мені нічого не дає. У мене залишається тільки один слуга. І куди я цього слугу можу використати? Я вже точно не знаю. Ти можеш сюди. Ну, це єдине, куди я його можу використати. Ну, так. Да. Єдине, куди я його можу використати. І це, насправді, мабуть, єдине, що залишилося. Я йду в заготівлю, відповідно, відправляю сюди слугу. Все. Ми походили, тепер в нас пікти нападають, і вони нападають на куди? Центральну когорту. Це перше, в нас дві карти. Я захистився, і я захистився. І наліву. А в тебе? Дивіться, тут вже дві. Тобто, ти від обох захистився, тому ти отримуєш дві доблесті, і ти солдата собі миттєво отримуєш. Юху!
А й в мене, дивіться, в мене вийшла наступна історія. Тут мене пробили, і тут мене не пробили. Тобто в мене і та історія. Тобто я отримую одну доблесть і отримую одну ганьбу. Для цього я обводжу одну комірку з ганьбою. Тепер в мене вже є мінусові бали, які мені насправді будуть заважати. Ладно, відбилися. Ілля ідеально відбився. Я так, трошечки, ну хоч добре, що не вправу лупанули, бо це взагалі була біда-біда. Так, ну що, поїхали. Тепер, тепер відкриваємо наступний, третій рік в нас. Ми відкриваємо карту, да, і в нас... А у мене тут зламалось. В нас два солдати, один будівельник, дві слуги, два жителі. І камінчик. А можна тепер я? Крім того, я отримую ще два камінчика, два ресурси. І я отримую будівельника, тому що в мене майстерня побудована. У мене на одного жителя більше. Плюс один, плюс два. Ось так ось. Так. Пам'ятаєш, дві карти. Перерахувати, тому що я, да. Будь ласка. Перерахувати. Добре, давай. Так. Так, так, три жителі і три, да, да, все вірно. Все вірно. Я готовий, ти готовий, я готовий, ти готовий, я готовий, ти готовий, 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 готовий. Да, я готовий. Ось так. Я теж хочу бути вчителем. А я не вчитель, я аристократ. Ну, ти теж вчитель. Ну... Бери собі одного будівельника, одного жителя, і я оцей боєць, я просто беру собі одного солдата. Чи? Ось так. Угу. Так, все, ми готові. Тепер в цьому році на нас буде вже три пікти нападати, тому треба щось з тим робити. Тобі особливо. Поїхали. Так, я буду форт будувати. Я одразу солдата відправляю. Форт, я отримаю порядок. Сюди. Ось так. Давайте ми праву когорту собі почнемо розвивати. Так, мені треба будувати це. Я будую його раз, два і камінчик. Раз, два, три. Я побудував... Папа, Ігор, середня комора. Я побудував її. Мені ось сюди... Ось замальовуй. Якщо ти її побудував, то тут замальовуй. Окей. Поїхали далі. Стіна. А ти оце замалював після того, як оце замалював? Так. Да. Добре. Угу. Добре. Я на 4. Я не дивлюся, я в свій планшет дивлюся. Да, і тут прикол цієї гри в тому, що ти дивишся тільки в свій планшет. Чому ж кажу, що тут взаємодії майже не відбувається. Так. Слава. Я качаю собі центральну, давай. Ще одну. Є. Мені тепер камінчик би десь дістати. Так, я хочу теж собі готель маленький побудувати. Я закидую цей ось. Бо жителів буде не вистачати мені. Ось сюди, і мені треба тепер знайти, я закидую зараз ось сюди, жерці. Ось жреці, а не жерці. Ну, вибачайте. Ось так. Камінчик є. Так, мені бажано отут будівельника. Угу, тут мені потрібно третій рівень. Ну добре, давайте. Мені треба зараз оце. Так, сюди відправляю. Мені треба жовтого або фіолетового класти сюди, щоб його прокачувати життя, да? Силу. Але за умови ось виконання. В тебе зараз п'ятий рівень, тому ти можеш да, аж два сюди покласти і на два прокачати. Я тоді таке роблю. Угу. І можеш відправити його на бій, якщо захочеш. Ні. Цього року ще не хочеш ставити? Тут максимум три може бути поранення. Тобто його можуть вбити, можуть не вбити. От іменно. Ну добре. Так. До речі, тобі потрібно, що сумарна сила гладіаторів? 4, 8 або 12. Я ось сюди закидую. Ось це, тобто вже третій рік. Третій рік.
І ось тут одразу зафарбовую. Є чорненький сюди один є. Я отримую будівельника звідси. Це скинув, закидую ще сюди. Тут два ресурси. Качаю собі оце, давайте. Так, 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 так. Мені треба форт будувати взагалі, тож будівельник десь ще потрібен буде, чи не потрібен буде. Так, давайте я середній храм побудую собі. Камінчик ось сюди треба забрати, його 100% камінчика не вистачає вже. І давай, ай не вистачає, Я поки що не буду. А ні, вистачає. Дивіться, я поки що не буду цей храм робити. Ось сюди, житель. Я на хочу відправити на... А, я туплю. На стіну два. Чуєш? Я туплю. Допоможу, будь ласка. Зараз, дай хвилинку. Дай мені, будь ласка, твій фломастер. Так, зараз, хвилинку. Я собі когорту це якусь маю вкачати. Оп. Угу. Що ти там вже накупив? Два камінчика. У мене щось це ще не побудоване. Ну так. Да. Ні, тут ти можеш. Правильно, але ось це в мене ще не побудоване. Я ось тут зафарбував. А, оцю зафарбував? Так, я введу, щоб я знав, що воно мене... Неправильно. Ось так я введу. Угу. Ну так, да, ти не можеш кіпи будувати, поки ти форт до того рівня не зробиш. Ось, ну так, да, ось так буде. Ти пам'ятаєш, що там було? Так. Да. Бо тут вже не видно. Тут жовтенький був. Я його не брав, тому що я витратив два туди, два залишилось. Давай зараз стіну. Ну, я тут, можливо, заплутався. Напишіть в коментарях, якщо я заплутався. Так, тепер я храм вже не побудую, на жаль. Але... мене не вистачає в мене ресурсу. Мені треба ще камінчик. Де я можу камінчик взяти? Камінчик я можу взяти ніде. Капець. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну, слугу, де я слугу можу взяти? В тебе теж зараз патова ситуація? Та не зовсім у мене патова ситуація. Я хочу зараз зробити наступне. Мені потрібно десь взяти слугу. Мені потрібно цього слугу я відправляю на заготівлю. Так, мені потрібен ще один слуга для того, щоб. Тому що мені постійно не вистачає матеріалів. Мені потрібно зараз відправити сюди. Ще одного слугу. Де мені здобути слугу? Наприклад, отут з виконавцями. Ага. Щоб побудувати оцю штуку. Раз, два. Хвилинку. Я зараз собі виконавців двох. І натомість я отримую одного слугу. Цей слуга йде от сюди. Я отримую один камінчик. І виробництво ресурсів тепер собі покращив. Так, слухаю тебе. Щоб побудувати ось цю. Мені треба три камінчика? Так. Да. Інфраструктура третього рівня і три камінчика. Ну, інфраструктура в мене є, а камінчика нема. Угу. Я не знаю, куди мені їх дівати. Ну, камінчик ти можеш сюди відправити. Камінчик, так, да, а жовтеньких шукачок. Ось, жовтеньких, от сюди і прокачуй, що тобі потрібно. Давай, давай сюди. Вон, слугу береш одразу. Бум. Мені гладіатори потрібні. Так. Далі. І давай ось сюди ще докину його. Одиничку. Далі, я можу витратити цей ресурс. Та, ну, я думаю, ні, все нормально. Ти що ж ти будеш робити таке, га? Я думаю, я знову неправильно. Три. О, класно. Я хочу провести оцю виставу. А я хочу побитися. У мене театр є, я хочу, о, зараз ми до битви, давай я закінчу цю штуку, ага. І ми тоді до битви перейдемо. Я ще побудую щось. Я хочу провести цю виставу, у мене є третій рівень виконавців, я витрачаю один камінчик, і я отримую собі з одного боку, я собі порядок ще один отримую, а з іншого боку, так, це в мене який третій рік. А з іншого боку, я ще й отримую солдата, і це прям супер, солдати мені дуже потрібні. Так,
Дивіться, я Слава за Славу взяв, один скинув. Тобто, ну ти кажи, я кажу просто один. Один Слава, Слава дала мені жовтенький. Угу. Угу. Ти все? Ну, давай, ти битися хотів. Давай, давай зробимо битву. Давай битву зробимо. Ти ще прокачуєш чи ні? Ні, я. Сила 4 залишається, правильно? Так, так, так. Тоді ти ставиш отут, ти червоного відправляєш, правильно? Так. Ставиш, який в тебе третій рік. Відкриваємо. Давай. І він отримує скільки поранень? 2. Ох. Замальовуєш їх. Але я живий. Так, да, ти живий. І ти отримуєш дві слави. Дві слави. Ні, просто дві слави. А цей? Це якби ти програв релігійність. Я хочу ще раз. Я хочу ще раз. Ви один раз за рік можеш битися. Я скидаю щось. Я скидаю щось. Куди? Щоб побитися. Ти один раз на рік можеш одним гладіатором побитися. Ну, я скидаю якісь ці, щоб побитися. Та ти вже побився. Окей, тоді я... Я сказав, ти один раз на рік можеш побитися. Кого ти хочеш скидати? Тоді я хочу чорного покачати. Ну, синього. Ну, синього. Добре. Можеш його відправити в бій, він ще не ходив. О, ні. Не хочу. Добре. Після цієї двічки не хочу. Ну, я все. Добре, ти все. Я ще не все. У мене є солдатів багато, у мене є ще будівельник. Будівельника ми, скоріш за все, відправимо в форт. Будувати форт. Відправляємо сюди будівельника. Він дає нам ще одного жителя, оскільки ми розбудовуємо форт. Так, цього жителя ми відправимо... Куди? Кудись нам його потрібно відправити. Так, я думаю, що нам його потрібно, мабуть, що, в чиновники відправити? Чи в жреці? Так. Ну, добре, давайте будемо ще з цим думати. А, я ж тоді зможу потім малий сад побудувати. А давайте ми тоді відправимо його дійсно зараз сюди. В жреці, це четвертий рівень, я отримую собі... О, релігійність приносить мені одного слугу. Ну, очевидна релігія, да, звісно, що мені слуг приносить, це очевидно. Так, тому я можу ще кудись цього слугу подіти. Куди я його можу подіти? Нікуди. Поки що я не бачу, що я можу... А, так я його можу відправити сюди. Чого? В храм. Хай собі молиться там. Цей дядько. Правильно? Ну, правильно, так. Давайте. Він йде молитися. Це нічого мені поки що не дає, але... Але дасть мені потім ще додаткову релігійність. Добре. І тепер у мене є 3 солдати. І, звісно, ці 3 солдати в мене підуть в сторожу стіни. Раз, два, три. Тобто я отримую собі порядок, і це мені дає ще одного будівельника. Так, вони всі пішли. Так, і мені дає ще когорту. Ага. Яку підсилити когорту? У мене зараз в кожній когорті по одному... Ну, давайте буду центральну підсилювати. Знову, скоріш за все, промажу, але... Так, і в мене залишився один будівельник. Один будівельник. І цей будівельник може мені зробити, побудувати, наприклад, форт ще добудувати. І це, в принципі, теж виглядає дуже непоганим рішенням. Тому що далі будівельників мені... Да, я витрачаю цього будівельника на форт, я отримую ще порядок. Я прям по цьому треку... Ломанувся. Все. Я все зробив, що міг зробити. Ти теж все зробив, що міг зробити. Тому пікти атакують. Цього разу 3 картами. Ого, ну давай. Раз. О. 2. О. 3. О, я захистився на все. Мене ідеально. Ну, Ілля крут. Що я можу сказати? Відповідно, ти отримуєш 2 доблесті. Дві доблесті? Так. Да. А в мене виходить так, що вони пробили мене на одиничку. Ігор, ти якось погано захищався. Ліву когорту, в правій когорті я захистився. Відповідно, я отримую 1-1. Тобто, знову я отримую одну ганьбу і одну доблесть. І це приносить мені одного солдата. Угу, окей. Так.
Це ми завершили третій рік. Правильно? Ну, виходить. Так. Давай ми трошечки отак от щось вирівняємо, те, що тут вже все позносилося. Так. Я думаю, що ми можемо на цьому зробити невеличку паузу. Наступні три роки будуть у нас іти вже в наступній частині. Вже можна ставити вподобайку, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, підписуватися на канал, залишайте коментарі до цього відео і побачимося в наступній частині. Пока-пока! Пока-пока!